Сучасна бібліотека – це не лише про книги. Це культурно-освітньо-розважальний простір, куди залюбки приходять і діти, і дорослі. Саме такою є Олександрійська центральна міська бібліотека, зазначає Марина Дерун. Сьогодні бібліотека – це не лише обслуговування користувачів, не лише книговидача літератури. Насамперед, сьогодні це спілкування, це проведення ряду різноманітних масових заходів, це проведення і майстер-класів з рукоділля, і майстер-класів з фотографії, з малювання. Різноманітні проводимо і тренінги, як з медіаграмотності, кібергігієни, мінної безпеки, протидії торгівлі людьми. Підтримують бібліотекарі і волонтерські заходи. На сьогодні в бібліотеці проводяться також і благодійні заходи. Це такі заходи, як благодійні виставки організовуємо постійно. Проводимо різноманітні також благодійні продажі картин, наприклад, студентів коледжу культури. Вони і на сьогодні у нас є, ми запрошуємо бажаючих переглянути їх та, можливо, придбати для себе. Також в бібліотеках міста йде збір україномовних книг, бажано там художньої літератури, можливо, і галузевої для діток, які знаходяться сьогодні за кордоном. Запрошуємо бажаючих всіх плести сітки до Центральної міської бібліотеки для дітей та бібліотеки для юнацтва. І, звісно, проводяться заходи щодо популяризації читання. Один із таких – флешмоб «Читаємо, мріємо, гуртуємося». Ініціатор даного заходу – Українська бібліотечна асоціація. Долучилися молоді поети Олександрії Василь Вазіян та Дарія Перепелиця. Флешмоб пройшов на патріотичній ноті з вірою в перемогу.